Нова влада обіцяє українцям нове трудове законодавство. Але що це означає для тих, хто працює, і тих, хто в пошуках роботи? Що тепер працевлаштування буде офіційне для всіх? Може, що відпустки стануть довшими? Чи зарплати більшими? Сьогодні ми дамо відповіді на всі ці запитання. І головне, навчимо вас, як не ризикуючи робочим місцем, відстояти своє право на гідні умови, вчасну білу зарплату та її регулярне підвищення. А для початку пропоную познайомитись з героїнею нашої першої історії, яку звільнили з роботи за 2 роки до пенсії. Як бути в ситуації, від якої ніхто не застрахований? Дивіться! Марія Михайлівна пропрацювала на цьому комбінаті 33 роки, аж раптом одного дня отримала шокову звістку. Її звільнено. Так не можна з людиною поступити. І це в той час, коли жінці залишалося всього 2 роки до заслуженої пенсії. Стільки років попрацювати і дочекатися. Хто, як і за що позбавив роботи і зарплати досвідченого працівника? І як самим раптово не стати жертвами інтриг співробітників? Дивіться. Того дня Марія Михайлівна, як зазвичай, працювала у своєму кабінеті, коли раптом до кімнати зайшов її начальник і повідомив, проти неї розпочато службове розслідування. Відчувала дуже сильне приниження для себе. Жінка не могла в це повірити. За всі 33 роки роботи на цьому комбінаті вона ніколи не мала доган та нарікань від керівництва. Колеги її поважали, а всі 4 директори, з якими їй довелося працювати, цінували і просували по службі. Вона прийшла сюди ще молодою дівчиною. Вдень по 9 годин сортувала товари на складі, а вночі готувалася до іспитів, бо паралельно отримувала вищу фахову освіту. Тож за 33 роки з простої робітниці дослужилася до начальниці дільниці зберігання. Напрацювала чесно. Оговтавшись від новини про розслідування, жінка намагалася з'ясувати причину і була приголомшена ще більше. Її підозрюють у розкраданні майна зі складу. Щоб людина стільки працювала, я собі на тому комбінаті, можна сказати, не нажила якихось статків. Жінка не могла збагнути, як її могли запідозрити в такому злочині. Вона регулярно звітувала начальству, вчасно здавала всі накладні та проводила ревізії. В неї все завжди було під контролем. Пані Марія намагалася пояснити, вона нічого не крала, і це можна легко перевірити, але керівництво немов не чуло. Відсторонена я була і розпочато службове розслідування. Хто і для чого підставив жінку? Про це розповімо трохи пізніше. А зараз пані Марія згадує, що з моменту, як розпочалося службове розслідування, її улюблена робота перетворилася на пекло. Про підозри в розкраданні швидко дізналися колеги, і комбінатом почали поширюватися плітки. Вони шепталися мені поза спинами, казали, що значить вона щось зробила, раз її відсторонили. Мене так зробили ізгоєм в колективі. Колеги почали відверто ігнорувати Марію Михайлівну. Так, у день професійного свята керівництво накрило святковий стіл і покликало усіх, крім Марії Михайлівни. Вона сиділа в своєму кабінеті, чула, як у сусідній залі веселяться її колеги і не могла стримати сліз. Найпринизливіше було для мене те, що я не могла піти навіть додому в той момент, тому що я боялася, що мене звільнять, що я покинула територію до закінчення робочого дня. Більше того, на честь свята усім працівникам роздали премії, а Марії Михайлівні – ні. До того ж, їй узагалі урізали зарплату до голої ставки, і вона отримала замість звичних 5 000 гривень – 3 500. Ніяких премій, ніяких доплат, в мене вже то все було відсутнє. Так тривало 10 місяців. Підсумків розслідування все не було, але пані Марія весь цей час отримувала урізану зарплату, а колеги навіть припинили з нею вітатися. Аби відстояти свою репутацію, жінка зібрала останні кошти і найняла адвоката, щоб довести, звинувачення проти неї сфабриковані. 10 місяців мене виживали, вони думали, що може я подам заяву на звільнення сама. Але я трималася, вдома плакала. Але поки справа дійшла до суду, Марію Михайлівну приголомшили черговою новиною. Її звільнено. Стільки років попрацювати і дочекатися. Але за що? Адже підсумків службової перевірки досі не було. До того ж, на той момент жінці було 58, їй залишалося допрацювати 2 роки до пенсії. Як же тепер знайти нову роботу? Я не знаю, яка мені буде нарахована пенсія. А якщо не допрацюю, вона буде неповна. Хто і навіщо підставив жінку і витурив із роботи? Чи вдалося їй довести свою невинуватість і повернути робоче місце? Дивіться далі, щоб знати, як захистити себе перед виходом на пенсію і як уберегтися від колег, які хочуть вас вижити.